Христос хрещається. Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. От, шановні колеги, сьогодні не тільки свято Водохреща, а й друге українське свято Вогнехреща. 3 роки тому в священних вогнях Грушевського українці довели, що вони не скорена нація, не біомаса. І тому особливо боляче в таку дату говорити про такі гіркі речі. Що те, що творилося в країні в часи режиму Януковича, ті страшні репресії, проти яких в тому числі повстав український народ, все це продовжується. Що зараз, шановні колеги, шановні слухачі, відбувається на Волині? Є Володимир-Волинський район, де неймовірний потік контрабанду йде українського бурштина, українського лісу через залізничну станцію Ізов, де ми з колегою Мосійчуком і Ліньком блокували вивіз лісу, і через контрольно-пропускний пункт Устилуг, де тисячі машин з контрабандним лісом та іншими товарами. Контролює все це мер Володимир-Волинського Петро Саганюк. Коли наші депутати від Радикальної партії, в тому числі Сергій Барчевський, почали протидіяти контрабандним схемам і розкраданню бюджету Володимир-Волинського Петром Саганюком... Добавте 10 секунд, будь ласка. Це право фракції.